Друзі, всім привіт. Продовжимо проходити Stalker 2. Я потратив багатько грошей, чи зроблю звук тихий, на ремонт свого обладнання. Дорого все стоїть, і в мене завжди йде радіація. Я думаю, що це таке? Що це таке? А знаєте, що це таке? А це артефакти. А цікаво, якщо його забрати. Ну, я його більше всього продав. Я вже задовбався бухати. Ого, запорожець який став красивий. Так, дивіться, нам треба іти сюди за всіма замками. Так. О, як красиво. Від бутилочки. Так, знову хоче їсти. До речі, не впевнений на рахунок того. Так, ну я тут такий мусор. Не впевнений. Не впевнений, чи артефакт той, якого я знайшов. Типу радіацію мені дає тільки на поясі, так? Фізичний захист, медуза. Блін, я його знайшов не в прості, я на марі. А от і мій улюблений клієнт! Я його продам. Для тебе найкращі ціни! Зоною клянуся! Найкращі ціни, тільки щось би нове ти продавав би. Дві? Що за ціни? І у мене завжди от нон-стопів. На нон-стопах можна заробляти. Я взагалі мажор, я ковбаси не їм. Так, давайте продамо. КПКшки ці продамо. Флешка з повідомленням від зв'язкового сталкера. Флешка, я не знаю цю флешку, я її... Скільки вона важить? Я її, мабуть, у гранат дуже багато вже назбиралась. Купець. І що я за це отримав? Мені здається, зараз іти треба мати дуже багато. Що це за пулі? Давай. Хай так буде. Заглядай! Притримаю для тебе найкраще. Єс, чого? Бери мене. І чим здивний. Флешку сюди. О, в мене ще води дуже багато. Смотрю, відновлення витривалості. Поняв. Так, спати я лягати не буду. Ми побіжимо так. А до речі. Так, зажимаємо кнопочку Т. А, то звідси зняти. Типу, що це, він йде зразу з прицелом? Просто я зажимаю те, я не можу його зняти. А беру пістолетика. Ой. Тут можна зняти глушника. Так, до речі, вже ранок. Не бухай. Ідемте до пригод. До речі, граю на епічних налаштуваннях графіки. Як купу трансляцію, там взагалі якась біда робиться, що не можна. Так, здесь я щось бачив. А, я бачив Radiation. Але мені здається, тут часто є нички хороші. Я деколи кулі маю купляти за кучу грошей. Так, у нас знову радіація.
А, тут у нас аномалія ось та є тут. Це, мабуть, вона шумить. Чи це просто погода намічається не дуже добре. Ні, там є аномалька. В яку я так і не йшов. Там десь якісь квести по їй будуть. Так, до речі, ось ці аномалії, я десь... Що це? Ні, тут я взагалі не знаю. Так, нам сюди поки не треба, давайте. Давайте підемо туди, куди нам потрібно. Але ж виглядає так круто. Машиночки зминає, дерева хитає. А як красота. Так. Бачу, якась є вишка, жабки квакачують. Куди мені потрібно? Чи мені ще треба йти та йти? Це болото, значить, треба обійти. Цікаво, що тут за... Опаньки. Ось це ФПС дали в Росії. Відпустило. Дарма, це я так. Відволікся. Попадає. Капець, аптечку. Привет. Магазин пустий! Пустий магазин кричить. Мене пустий. Ловий гранату! Добряче мене так нагнули. Будемо дивитися, що тут, може щось нормальне зі зброєю є. Дружище, хто це такі? От часто нападають десь. Солдат хто? Кляйн. Що за угрупування? Де там їх? На фуфайках десь пише чи ні? Мабуть, я отремонтував костюмчика і знову 95. Капець, я 4000 віддав. Мені здається, там щось має бути цікаве посередині цього болотця. Thank you.
по драбинах не лазити. О, тут так. Круто. Перший раз побачив всі собак на малій зоні. Так. Відкриємо. Там може якась нічка розповімо. А я типу думав, знаєте, щось. Ні, такий подивій. Це дуже добротненько. Добротненько ще один момент. Що я не знаю, де бісів пес. Як зрозуміти, де основна собачура? Може ось там бігає взагалі? Мабуть там дівнюк. Нам треба вбити. Ні, ніфіка. Ще там хтось бігав. То ви гоните. Нормально він так дублюється. Так, щось не збігло. Та ви загембали. Як мені звідси вибратись? Дядя Антон тут жити остався і щось довго не прожив. Ну от як догадатися, скажіть, де саме той собака? Зараз знов може клонів народити. Це дуже технологічні тварини. Дядя, встав би ти якось за угла. Брати бігти, да? Давайте. А, тут звісно нема набоїв. А, ні, є там якісь. Перезарядимось. Збережемось. Ой. Давай ще не бляха, та ви гоните. Це ще хуже собак. Хотілося б, щоб вони один на один зробили. І собі. Обосранці. Куди вже я забіг? Як все складно. Ставалось би забіжи. А де тут взявся цей автобус? Я трішки з іншого ракурсу зайшов. Тут абсолютно все по-іншому. Чому я в пазіка зайти не можу? Де ті чунгачангичі? Де вона ділась?
Я вже краще не буду в це болото заходити. Тайничка я забрав. Це саме головне. До речі, що там? Ай. Нічого нема такого путнього. Може, знайдеться якийсь мега-торговець, який буде згоден взяти цей мотлок. А, я тільки перший раз бачу тут затримати диханнями. Вау. Круто. Як вам? Мені подобається. Це ж можна заваншотити дуже так прицільно. Ще й так скіф у нас хлопець непростий. До речі, дуже по-різному тут. Все, мені сюди треба. Ви що, дяді? Ви гоните. Ну як це? А тут же я. А мені там кода хтось розказував. А я не знаю кода. Ні, ну це звісно круто. Нотатки. Код 2765. Добре. 2775. Оп. Що? Я не так. О. 65. Склероз. Прикольно. Чорт їх побери. Я їх не люблю. Тому що... Ні, а прикольно так скачуть. Ні, ну ви що? Хочу, щоб можна було частини мутастиків знімати. Ні, не знаю, пам'ятаєте, казали, що вони якісь фігові ці здобуті. Скачуть дуже прикольно. Знаєте, якби я туди тако зайшов, бо вони мене зажерли, мабуть. До речі, можна перевірити. Та блін, всі пульки підуть. Думаєте, їх так легко убити, як воно скаче. Кавно. Та вони просто так скачуть. І прямо ухиляються. Ах. Не зносити їх з дробовичка. І не йти в ближній бій. Ой. Ого, я... На прикладу можна? Дивим. Де тут? Ні, так гляньте, як вниз.
Цей то мене якби то не бачить. Це позоріще. Стільки часу мучився з якимись кашками. Тут без ковбаси ніяк, треба заїсти. Чи що? А, ні, все прекрасно. Треба ще раз ковбаски. Спрятися. Дайте я кину туди гранату. Зараз тупо є хвина на мене. Я тут побивав. Там ще щось. Так, цікаво, сюди вже спецназ навідався. Але в звуки. Не знаю, чи... Чуєте? Типу скаче? Пищить десь. О! Ноги мене застряло тут, мабуть. Чортяки. Може все-таки тут можна ножиком щось так підійти, хвоста, ні, на салямі, спагетті, так, там нас нічого не буде. Знову? Блін, скло. Ломається, це прикольно. Чи знову мені лізти, чи що? Не чи що, мабуть, лізти. Тож мені тут би хоч би яке добро дав. Щурів набив. Ласкай по всяких гавнелях, кунелях. Я поняв, а це що там? Нюхнуть, все пощупати. Тут я випну світло, тут знову щось може бути. Усім бути на поготові. Ой, типу, я надіюсь, мене ж не побачили. Дерево.
так, що капець. Це ще хтось там є? Я знаю, ти десь... Кидаю гранату! Знов граната. Де кудись? Де там? Тривога, тривога. Дайте пеш. Дивіться, якщо він ще от жовтенький, його можна забрати. Потім буде з його добро. Стільки ящичків. Поки нічого доброго нема, покласти все, одягнути, викинути. А де розрядити? Капець. Як вони по мені їми стріляють? Як то просто заламки якісь. Не хочу брати їх собі. Чаю кучу патрончиків. Ой, ну тут якийсь ящик взаємодії. Ой, а це мені показалося. Цікаво, то кому б'є, як я підійду. Я не хочу, щоб мені така дурна смерть добавилась. Є. Вже щось нове. Та ви що? Ну, до нас уже і рукавці нові, і ноги. Ми зажили. Всім відомі тумбочки. Гей, бидло, пушку кинув? Та ну. Хто ти, бля, такий? Кому ти Германа здав? Ха! Ну ніхера собі, Вась! Залетів на військову базу, підняв шухер і питаннячки якісь мені ставиш? Бля, мочканути б тебе тут і все. Чуєш, а ти цю штуку давно чистив? ПМ без догляду часто клинить. Ну... Я фартовий. А у всіх фартових батони горять. Що? Де мій довбаний сканер?
ПМ ж часто клинить без догляду. Таке я фартовий. Смішно. Бля! Чуєш, я ніхто. Просто наношу аномалії на мапу. Звісно, я продаю на стороні таким, як ти. Але це все. Нестор займається сканерами. Нестор? Де він? Маєш ним базарити. Бугор смітника. Здорова купа сміття. Не прогавиш. Не пи... Рьобаний батон. Дякую, Вась. Нестор, на північ від залістя. Погодь. Вас що, накрили? Слухай, я називав Германа. Я, звісно, зливав людей, але вас не встиг. Відпочинь. Потушили світло. Не каса, не круті. А чому тебе обшукати не можна? До речі, він гарний виглядає. А не можна, але тут багато всього. В цій кімнаті. О. А я думаю, можна взяти мікросхему. А, ладно, так добре. Так, що там таке? Новий магазин. Ти сюди йде? Москва виглядає дуже круто. Так, я там зрозумів. Вау-вау-вау-вау. Оу, щет. Нічого собі невидимка. Я дуже сильно хочу побачити. Ладно, давай, як воно, мабуть, робиться. Мабуть, вибирається пестик. Те. Новий магазинчик? О, тут більше типу патрончиків, да? 9, а 12. Ну тут, знаєте, бла. Вже можна постріляти. Так, мені йти туди ж сам. Його куди мені показує йти? Тайничок десь тут є. Ми якось прокачаємось і нападемо сюди, так? Це ж типу МСОП. А, це наверх. Так, а на X що він чув? Z. Це привикнути треба. Це, звісно, дякую. От як доставати ці бутилки? А, ось так можна, да? Так, я їх доволі легенько заваншотив.
добре, що там на шухері ще їх багато. Чому не можна піти тою ж дорогою? Залишити сферу. А, так я ж можу піти тою ж саме. Так ж? Я гадаю. Може це теж можна відкрити? Ні. Не все можна відкрити ножем. Усім бути на поготові. Типу, в такому місці нормально ще зі мною битись. Це ж скіфів брат. Я тут був, але я тут не був. Я вже привик до цього меню. Ні, я ж тут... Валити треба буде. А чому ще не пішов туди уж сам? Так, дивіться, я зробив, в мене нібито це появляються просадки, але ж вони ось до 30 там FPS.
б'ють вони боляче. При тому, що в мене костюм новий. Щось з інпут лагом. Дав якусь точку. Опа. Я був просто пару разів на грані. Мені треба якось брати і вальошити. Шит. Круто. Я думаю, ви зі мною погодитесь. Друга якась. Ой, блін, чи таки зараз КПС? Шафі лежить, яка базука, але базуки не лежуть. Припій сам ніхріна не знає, але він згадав якогось Нестора. Нестор? Ха, все цікавіше і цікавіше. Ну що ж, ласкаво просимо до великої гри. Прощавай, мала зона. Іди на ізолятор, там мої колеги допоможуть тобі з Нестором. Якщо домовитись, звичайно. Куда? Тупай через КПП північ, ключі батя дасть. І не бійся хлопців, вони дикі, але симпатичні. Да?
дам не тупати. Тупати північ. Це ж десь вбити динозавра, мабуть. Все, перейшов в гру. Шутка. Просто є можливість вийти на іншу локацію. Хоча я десь, можливо, половину цієї дослідив. Чвакаючі штанишки. Чвак. Увага! Сталки! Наближається викид. Викид? Усі в укриття. Без нього розкішний похорон з оркестром. Власним коштом. Задишка. А бігти. Як страшно стає, гляньте. Ух. Так, міф опинився. Боже, мені гаджара кучу. Так, тут починається. Ховатись можна. Дивіться, куди лізе. Тут уже нема чим дихати. Шукайте місце більше. Прикольно. Ша, кому душно, можуть піти пройтися. У нас одне залізне правило. Залізся дасть притулок будь-якому сталкеру. Батя, ну ми ж на рельси, щоб штабелями в один підвал. А нема у мене зараз для вас іншого. Варта там, і чужих не пускає. Заходь, хлопче. У тісноті зате живі. Так, просто це, звісно. Тут, як я поняв, найбільше багачів. А викиди, це що взагалі таке? Вітер червоний і смертельний. Якщо до тебе добереться, все, каюк. Тож як чуєш сповіщення, бігом до найближчого укриття. Ніхто в зоні не виживав під викидом? А є тут одні острів'яни. Кажуть, їм на викид стури плювати. Але вони люди не балакучі, а я живих після викиду не бачу. Порошняк. Цікаво. О, а двері ніхто не замкнув. Перечекали.
це найкраща реалізація гітари в грі. ФПС, ФПС 20 кадрів. Тримай ключ. Так просто. Ну що, освоївся? Роздивився? От ми тут і живемо. Правила прості. Стволом не махати, на інших не бикувати, конфлікти вирішувати за парканом. І від себе додам, з Вартою краще справ немає. Вони в тобі не людину бачать, а лише інструмент. А інструментів, сам знаєш, не шкода. Ще нам розкажи про Залісся. Давайте. Розкажи мені про Залісся. Я цю землю з боєм відбив. Спершу від монолітівців, потім від урок з Терекона. Спеціально, щоб нормальним сталкерам було де зупинитися. Мутанти, аномалії – це все херня, синку. Ти сам це зрозумієш скоро. Найнебезпечніше в зоні – це люди. Але в Заліссі ми хоч одне одному і не друзі, але й не вороги. І поки я живий, так і буде. Круто. Не зникай надовго. Сталкери, говорить капітан Зотов. Розслідування Варти в малій зоні завершено. Тому право на свободу пересування я вам поки повертаю. Але й вимоги тепер до вас особливі. Найменше порушення і карантином ви вже не обмежитеся. Порушення. Що є? Порушення. Хто там порушив? Батя, прийом. Це Малер. Зото, виявляється, не збрехав. На КПП схід чисто. Тому я буду рухатися в бік кордону, нарешті. А звідти вже на затон до Бороди. Сподіваюсь, його там ще не втопили в болоті. Усе, відбій. Коля Малер. Такий Коля Малер. Хто це? Коля Маля? Новий тип якийсь? Тобто? А, Мастиф. Це той, з якого здається... Скіфе, я хотів подякувати тобі. Лінза може казати що завгодно. Але якби ти дев'ятому не повірив, можливо б я тут зараз не стояв. Ми поговорили перед тим, як він пішов. Хто б міг подумати, що монолітівці нормальними бувають? Хочу хоч якось тобі подякувати. Ось координати схрону. З мене поки що досить покинути схронів. Не хочу я туди йти. А тобі стане в пригоді. Ой. Я хочу побачити схрон. Та тут їх багато, я там... Ого, як далеко. Я тут взагалі не бігав. Тут хата, тут блокпост, от тут щось є. А тут ще лісочок щось може бути. Хата якась ось тут. Так, це вже в нас. А, ну це... Я вже не туди заліз. Це вже... Там тільки будь обережність, як я зрозумів, можна навіть і тут бігати. Так, я надіюсь, тут туман відкриється і там появиться теж, наскільки мені відомо. А, блін, де вийшов? Тут карта. О, фака, мака, фака. Тайники, кругом мені надавали тайничків. Флешку знайшов в скринці. Так.
А от і мій улюблений клієнт. Я, зіг. Улюблений. Для чи тебе найкращі ціни. Зоною клянуся. Щось його лице там глюкає. Так, пістолета продати, аби тільки не свого. Щось є в тебе нового? Якось появляються ці автопорівняння. А, не хочу я бачити цього порівняння. Так, автомат уже в мене розсипався, патрончики тут є, до цього теж хватає. А що це за калібр такий в мене так багатсько? А, це пиво, пиво прикольне. Нон-стоп я взагалі рідко п'ю. Два вже є цих під артефакти. Заглядай! Притримаю для тебе найкраще. Єс, звісно. Звісно, притримаєш. Я типу не знаю, чи покидати. Знайти путнього провідника до Прип'яті? Тоді, може, і ризикнув би туди навідатись. Так, що? Ну, пане, хто сам себе не... Якесь завдання? Так, тайник тут поблизу. Віп-кімната. Всі можна поговорити. Ага. Чим можу? Вдалого такі... хабара. Бо там. Так. Тобі як завжди? Що мені як завдання? Приберіг спеціально для тебе. Для тебе завжди позир притримаю. Дайте я завдання. Тобі як завжди? Хочу піцу робити. Роботу шукаю. Запропонувати щось можеш? Ще питаєш. Думав уже сам у поле йти. Ось, вибирай. Нічого собі забрати. Знайти зниклого. Нічого собі завдання. Не хочу поки цим займатися. Ну і добре. Інші займуться. Ні, ну типу, я думав, що такі завдання тут. Я думав, взагалі все там одне. Квестик там і до побачення. А все куди крутій? Так, хто двері не закрив? Ну, хоч хтось пристойний. Радий бачити. Так, для тебе зроблю якнайкраще. Куди ж ти дінешся? Тут ремонт пестика. Так, є що? Так. Ремонтувати. Ой. А я що, небагато й постріляв? Може, небагато. А як це виходить? Та дивіться, тут улучшало куча. Ну, треба завдання виконувати. Щасти там! Але тих самих плотей перестріляти там, чи 400 платить. Краще я ничку там десь знайду, кудись близенько лежить ніби тут. А нічого у нас компанія. 4 метри. Я знав, що тут щось є. Нічого нема. Де? Покажи. А, версія на крищі. А як вирісти?
бачив. Значить, вирішили вчені з'ясувати, хто зі створінь зони гучніше всіх реве. Виявилося, що це плоть, значить, Флюрер. Адідас. Так, у нас вже що треба привезти? Так, я пам'ятаю, тут тіпи були, пам'ятаєте, де вони ділися? Говорили за артефакта. Говори з головним. Що хотів? Щасти. Щось хотів? Щасти! Що хотів? Побачимось. Колобок, бок. Блін, мабуть, я призівав тих тіпков. Але ж тут багацько всіх інших. Зараз би так і йти на гітарі мужикам лабав. Спить. Здорово. Про що ви розмовляли? Та цей мужик Мітяй, мабуть, думає, що в Залісі кожен другий самогубець. Якби ще заради чогось цінного собою ризикувати. Але на Маково лізти за якимось мотлохом. Дивись, не ведися на таке. Про сталкера з псевдособакою, але особисто такого не зустрічав. Ні пуха. Мітяй, це хто? Це торгаш. Ні, це лапа. Чи може це той Мітяй? Ого, не знав. Значить, випав. Не хотів. Ой, вітер виє, метал збиває. Краса. Це який Мітяй? Я ж нам на маковому полі то й не був якраз. Ну, що тобі? Ага, давай. Тільки стіп хотів по капанчиках постріляти. Як щодо парі? О. Тут поруч зграя сліпих собак завелася, а мене наняли їх перебити. Підстрелиш більше за мене, гроші твої. А як ні, то мої. Що скажеш? Хтось платить тобі за сліпих собак? Чені! Хто ще буде таким займатися? Завдячуючи їм, я соловей мисливець, а не соловей розбійник. Та й з аномаліями в мене якось не склалося. Парі, кажеш? Давай. О-о-о! Тоді не чекаймо, ще розбіжаться. Йди по сліду. Так, поїжджіть. Я хотів побачити янтарь. Ти як, анекдоти любиш? А, то є. Я тут придумав один. Ціни. Знаєш, чому у бюрерів нема паспортів? Через бюрерократію. Ха-ха, січеш? Ха-ха-ха. Це, типу, прикольні анекдоти. Я в цю сторону не ходив майже. Скільки мене вже? Годин 15 награно. О, іще один! Чому полтергейст не палить? Бо кинув! То я не поняв, чому він кинув. Тримай слід! Я візьму просто пекаля і просто ляп-ляп-ляп, і все, їх немає.
нічого не хватиться Фєпіса, щоб тебе виграти. Пити? Прикольненько тут так. Ось вони, псарники. Колись були корівники, але корів я там не бачив. А те собак повно. Ну що, погнали? Понеслась! Де вони? Постріляв. Так. О, тепер шіт. Давай. Я таке не знав. Хто там? Там щось хрупає. А це що таке? Обшукувати прямо. Не хватає цієї штучки. Тобто, як я поняв, вони загризли тут цих кабунчиків. До речі, мені здається, тут є тайничок. Чок-чок, тайничок. Бісів ти, снайпер! Не очікував, що хтось з новачків зможе мене обійти. Зараз скину платню. Як тобі ця дурня з нашийниками? Не знаю, що за псих начепив їх на собак, але збирати доручили мені. Таких собак по всій малій зоні. Як собак. А тут іще проблеми. То в аномалію псина залізе, то приходиш, радіо гудить. А навколо хоч би половинка собаки. Нічого. Може тобі допомогти чимось? Насправді, одна тупа псина затягнула нашийник в аномалію, так що хрін дістанеш. Але якщо в тебе вийде, готовий роздобритися. Ну, а якщо постріляти хочеш, тут неподалік ще одна зграє. Розбирайся. А де шукати ці нашийники? Відправляю координати. Ти цей, як знайдеш нашийники, неси краще хом'яку. А він вже доставить їх замовнику. А то я, знаєш, то там, то тут. Означає до роботи. Налякав своїм гавкашом. Так, по-перше, мені цікаво, тут треба походити, щось знайти. Ну, завдання такі просто, хто б що не казав, ну, це унікальніші завдання. До речі, а де плоть? Пам'ятаєте трейлер «Болти та пулі»? Він був тут зроблений. Так, мені взагалі фонарик є? Є. І от впевнений, що тут десь щось. Пляшка пива. Уже не дарма. Ну глянь, там звісно. А я хотів звідси піти. Що там? Блін, та це жесть. То ж тут недалеко база. Вже там. Thank you.
лампу кинув. Варта помогла мені. Це круто. Це дуже круто. Дякую. Тепер шукаю ті. І що тут варта робить, я не знаю. А, шкода отам. Ну чо? О, двох навіть. Як своя зброя. Шайтан майданський. Як можна перепинити цю локацію, як тут ці завдання? Шкода. Шкода, я думаю. Добре зробили, що F треба нажати, щоб звідти, а не десь там мучитись. Конвульсія. Вицілювати щось там. Зрозуміло, тут завжди машини, все металічне фонить. Що круто. О, гляньте, як круто дерево проросло. Кабруси не заспавнились. Так. Типу що? Чому так КПК просідає? Та й після КПК теж 6 ФПС. На цьому дане проходження завершу. Всім дякую за перегляд.